Бив дружину та наклав на себе руки. Вранці в приватному будинку в Любашівці виявили два трупи: 46-річного чоловіка та його 38-річної дружини. Обидва тіла лежали на ліжку в одній з кімнат. Поряд з трупом чоловіка лежала мисливська рушниця, в якій було два відстріляних патрона. Встановлено, що 13 серпня ввечері подружжя посварилося, та чоловік вистрілив у дружину. Потім наклав. Руки на себе розпочато кримінальне провадження.